значительная часть ждет. Но когда бы Путин напал бы... Банда неонацистов свободно действует в стране. Банда неонацистов. Нацисты. Привіт! Так, соромно це визнавати, але це колишній український прем'єр. Давно утік до Росії, підтримує війну та розпалює ненависть до українців маячнею про нацисти захопили владу. Ми з'ясували, що поки Микола Азаров словоблудить у російських ефірах, його син, теж Азаров, але Олексій, підіймає шахти на Ростовщині. Ну і ще, персональні справи Азарових у ЄС чудові. У них не лише не забрали нічого із величезної колекції розкішної нерухомості, ми ще й нову знайшли, невідомо раніше. А в якості бонуса розкажемо, як Азаров син став головним розсватником. І це не фігура мовлення. Предприятие это всегда было связано с переработкой хлопка. Не починаємо через тих, хто дивиться нас без підписки на цей канал. Підпишіться, а? Ну, має ж бути якийсь бонус за прислуховування спічів Азарова. Почнімо в Україні. Київ. Тут між бізнес-центрами Arena City, Гулівер і Парус розташована київська штаб-квартира Олексія Азарова. Значительная часть ждет. Но когда бы Путин напал бы и освободил бы от этой, так сказать, шобы страну. Щоб побачити офіс Азарова, потрібно звернути в оцю непримітну арку. Триповерхова будівля – це він. Цей офісний центр – символ того, як багатіла родина Азарових за рахунок державної служби. Коли Микола Азаров очолював податкову адміністрацію, цю будівлю йому просто подарували. Ну, за документами, звісно, дарували не йому особисто, а пов'язаному із ним благодійному фонду. Така собі скринька для хабарів – головному податківцю країни. Слухайте, да все абсолютно ясно. У цій подарованій будівлі прописалась мережа компаній, пов'язаних із дружиною Миколи Азарова, із їхнім сином Олексієм. Особливо з їхнім сином Олексієм. Саме тут була зареєстрована група «Розвиток» Олексія Азарова. Це серце родинного бізнесу, а Олексій Азаров обіймав там посаду голови ради директорів. Раніше у цій арці бачили і його із численною охороною, і його авто. Закладаюся, Азаров у вас досі асоціюється лише з Кравасісі і Ніскігліть. Але поки всі чекали, що він нарешті вивчить українську мову, родина Азарових розвивала бізнес і нарозвивала тіньову ФПГ. Там все від гучних будівельних проєктів в Україні до торгівлі скрапленим газом у Європі. Азаров син рідко світився власником бізнесу особисто. Місцеві компанії оформлювали переважно на його українське оточення та іноземних юристів. Це легко пояснити. Бізнес Азарова ріс так стрімко не тому, що він вундеркінд. В основі успіху були державні посади батька. Діяли максимально зухвало. Наприклад, державні санаторії зі сфери впливу Азарова-старшого виводили у приватну власність, а на їхньому місці виростали дорогі готелі, збудовані групою «Розвиток» Азарова-сина. Або уряд Азарова-старшого роздавав держпідтримку, але не будь-кому, а приватним підприємствам Азарова-молодшого. Отакий був ключ до успіху. А, ну і ще хабарі. Благодійні подарунки невипадковому благодійному фонду. Як оця будівля. Вона, до слова, не конфіскована і не арештована. Просто переписана на чергову приватну фірму, яка за звичкою належить не Азаровим, а їхньому оточенню. Сильне неонацистське движення бандерівців. Відень. Сюди, вочевидь, утікали кошти, отримані Азаровими завдяки використанню влади в Україні. І тут в них все ще краще, ніж в Україні. Тут Олексій Азаров скупив шалену кількість нерухомості. Причому Зеленський – це так просто, бутафорія. А на самом деле правят американці, правят неонацисти. Це найвідоміша австрійська вілла Азарових, придбана у 2010 році. Будинок на понад 1000 квадратних метрів із великою прибудинковою територією. В одному із найпрестижніших районів Відня. Вартість такого – кілька мільйонів євро. Микола Азаров під час купівлі вілли був прем'єр-міністром України і очолював партію регіонів. Його син саме налагоджував сімейний бізнес у Європі і навіть прописався тут, у Відні.
Цей будинок і зараз належить Азаровим, попри всі попередні санкції і кримінальні справи. Так, у 14-му ця нерухомість якийсь час побула під арештом австрійців, але кримінальне розслідування заглохло, а європейські санкції зняті. Тож у Азарових тут все настільки безхмарно, що дружина Олексія Лілія у січні 22-го показово записала будинок персонально на себе, напряму. Чи означає це, що Олексій Азаров, наприклад, може вільно пересуватися територією ЄС і раптом що навіть жити там? Єдине, що на зараз може заважати Азарову пересуватися по Європі, це умовно міжнародний розшук. І, наскільки мені відомо, зараз він не перебуває в такому розшуку. Тут же у Відні в Азарових були ще земля, ось тут її вже забудували, і ще один розкішний маєток – 7 кімнат, басейн, 4 ванни, гараж. І те й інше купляли, коли Азаров-старший перебував на державних посадах, а після втечі з України спокійненько продали. Щойно європейський санкційно-кримінальний тиск послабшив. Кажу ж, диво, а не санкції. Диво. Для того, щоб вони продовжувались і мали результат, і, власне, кошти фактично повертались в Україну, потрібно було результати розслідування корупції цих високопосадовців. Докази корупції знайдені саме в рамках цих кримінальних справ. Але, починаючи з 2014 року, ці справи системно зливалися в Україні, коли не проводились там необхідні допити, невідкладні слідчі дії, тобто втрачалися докази, втрачалися можливості розслідування, відповідно, ніхто і не збирався Європейському Союзу надавати ті докази корупції, що мало наслідком фактично і зняття цих санкцій в подальшому. І ще в Азарових було австрійське шале біля альпійських гірськолижних курортів. Обидва будинки, шале і ділянку свого часу знайшла українська правда. Та виявляється, і це ще не вся нерухомість Азарових у Відні. Поки ми перевіряли, що сталося із уже відомими вілами, знайшли ще один раніше невідомий об'єкт. Йдеться про житло у цьому комплексі. Звісно, теж у престижному районі австрійської столиці. Трійко апартаментів із великими терасами, плюс 2 паркомісця і підвальні приміщення. Усе це у 2012 році придбала австрійська фірма дружини Олексія Азарова Лілії. У 14-му ці апартаменти теж ніби як продали, але в цьому випадку продаж більше нагадує операцію «Сховок». Квартири і паркомісця Лілії Азарової купила свіжостворена австрійська фірма. Але належала вона не багатим австрійцям, а чоловіку із України, довіреній особі Олексія Азарова. Здогадуйтесь тепер, чи була ця операція справжнім продажем. Ми вміємо строїти не тільки і розвивати собственний свій бізнес. А ще є італійська нерухомість Азарових. У 12-му і 13-му роках вони придбали 2 будинки на Сардинії загалом на 16 кімнат. Так, на дрон Андрію задонатила. На антидрон Сергію закинула. На рації Настя просила. Є. Ой, аптечка ж бійцям медики збирають. Є. Що там ще було? Там Боді був потрібен тепловізор. Так ми ще вчора на тепловізор зібрали. Слухай, у мене тут десь приблизно 300 гривень є. Не знаєш, де терміново потрібна допомога? На пікап військовим задонать. Вони ж сипляться, що дурні. Там штурмовикам, розвідникам снаряди підвозить, поранених вивозить. Не знаєш, де прям терміново треба допомога? От зараз. А давай на Герой Кар подивимось. Ми вчора з операторами спецпризначенцям донатили. Там багато різних зборів, де треба допомогти. Ось. Герой Кар – це благодійний проєкт, мета якого – забезпечувати наших захисників надійними та витривалими автівками. Герой Кар закуповує пікапи за кордоном, проводить ремонт і технічне обслуговування і передає машини у військові частини. Ви точно чули про мобільні підрозділи мисливців за шахідами? Так от, 34 пікапи для київських мисливців забезпечив проєкт Герой Кар у рамках власної програми «Вартові неба». І це не єдина їхня ініціатива. На сайті Герой Кар створена ціла донаційна платформа, де військові можуть розмістити свій збір на потрібну їм автівку. А ви таким чином можете задонатити не тільки на проєкт в цілому, а й підтримати якийсь конкретний підрозділ. Наприклад, зараз триває збір для 5-ї штурмової бригади. Збір великий, понад 5 мільйонів, але дуже важливий і терміновий. 15 пікапів для контрнаступу. Хочеш його пришвидшити? Допоможи поставити штурмовиків на колеса. Виходить, 300 гривень полетіли на автівки. Супер. Слухай, а давай ще додамо посилання на сайт Герой Кар в описі під цим відео. І прямий лінк на донат. Точно.
За приблизними підрахунками, лише у нерухомість ЄС Азарова інвестували 7-8 мільйонів євро. А ще були рахунки у Швейцарії, мережа автозаправок у Німеччині і все це у родини чиновника з України. Здавалося б, масштаби збагачення якісь дикі, покарання неодмінно мало настати. Але тільки здавалось, нові санкції, пов'язані з підтримкою російської агресії, на Азарових не накладались. Санкції щодо Миколи Азарова можуть бути накладені зараз і Європейським Союзом, і Україною, тому що підстави для цього є. Сам по собі факт підтримки агресії проти України вже є підставою накладення санкцій. І, звісно, така ймовірність є з боку Європейського Союзу, з боку інших країн, але в першу чергу Україна має накладати такі санкції. Це логічно, тому що агресія відбувається в Україні. Тож зараз ситуація для Азарових виглядає ще кращою, ніж у 2014-му. Вони мають власне житло у Європі, отримали на рахунки легальні мільйони від продажу частини віденської нерухомості, тільки за будинок і ділянку майже 7 мільйонів євро, і не мають санкційних обмежень. Чого ще бажати? Хіба щоб Європа купляла антрацит із їх свіжопридбаної російської шахти. Ростовська область країни-убивць. Впритул до українського кордону тут розташоване російське місто Гуково. Це звідти Росія обстрілювала Україну із градів ще в 2014 році, поки її пропагандисти брехали про громадянський конфлікт. От так от весело в місті Гуково, ребята, хуячий град. По градах не скажеш, але взагалі Гуково – шахтарське місто. У його атмосферу ми вимушено зануримось, бо саме там припаркувала частину статків родина утікачів Азарових. До слова, щонайменше із 2017-го син Миколи Азарова має російський паспорт, тож він тепер громадянин РФ Олексій. Взагалі колись в Гуково працювало багато шахт. Тут були труби, шли в шахту, зрізано все. Зараз видобуток веде одна – шахта Ростовська. Рідкі случаї, коли підприємство вижило, пережило 90-ті, 2000-ті. Її основним власником і став Олексій Азаров. Формально не він, а його довірена особа. Ви ж пам'ятаєте, що Олексій рідко записує бізнеси на себе. Знайомтесь, Дмитрій Казантаєв – основний власник шахти Ростовська із травня 21-го. Так, у мережі немає жодного фото чи відео цього загадкового інвестора ростовської шахти. І це не дивно, бо весь бізнесовий шлях успішного підприємця Казантаєва пов'язаний із діяльністю сина Азарова. До 14-го росіянин Казантаєв працював у Києві. Пізнаєте місце? Ага, київський офіс Азарових. У зареєстрованих тут компаніях Казантаєв світився то просто менеджером, то засновником, а справжнім власником фірм Казантаєва вважався саме Азаров син. Ці фірми навіть проходять як підконтрольні Олексію Азарову у кримінальному провадженні Української генпрокуратури. Коли в 14-му Азарови виїхали із України, Казантаєв раптом згадав, що він взагалі-то громадянин РФ і став бізнесменом на Росії. Заснував кілька фірм, частиною з них – у який збіг разом із дружиною Олексія Азарова і її батьком. Коротше, Казантаєв повторює життєвий шлях Олексія Азарова із найкрутішими піке включно. Тому є всі підстави вважати, що він не просто загадковий партнер Лілії Азарової, а тримач часток самого Олексія. Власне, так і є. За Казантаєвим насправді ховається Олексій Азаров. Нам це прямо підтвердив другий співвласник шахти. В шахті Ростовській Азаров Казантаєв зараз основний співвласник, але не єдиний. Є ще Василь Данилів. Я прийняв таке рішення викупити на російській території шахту Ростовська і шахту Замчаловська. Колись він фінансував Юлію Тимошенко, перебував в українському СІЗО за підозрою в організації замаху на банкіра, довгий час мешкав у Чехії, а зараз, судячи з постів у Фейсбуці, у лавах ЗСУ. Данилів став співвласником російських шахт ще до Азарова Казантаєва. А потім, коли його попередній партнер у шахтах виходив із бізнесу, Данилів сам шукав собі нового. Ті запропонував Олексію Азарову, тому що знає його із 2000 року. Як він з'явився в цій компанії? Я так розумію, був попередній власник, він вирішив продавати, і ви запропонували Олексію Азарову, правильно я розумію?
Ну так, там було офіційно акціонером на 50% була Федерація боксу. Потім вони виявили бажання, щоб вони будуть виходити і продавати свою дольову участь. Ну і запропонували, щоб викупив я. А я запропонував Олексію. Олексій викупив, по суті, 50% і став власником. На 50%. Почалась війна, ми листом підтвердження передали їм всі управління і повідомили, що спілкування поки з нашої сторони, поки є така ситуація, категорично відбуватись не буде. А куди шахта Ростовська продавала вугілля до 24 лютого 2022 року? До 24 лютого половина об'ємів закуповували цукрові заводи, там місцеві, їх там є дуже багато. Російські? Російські, так, внутрішній ринок. Але свій антрацит шахта Ростовська продавала не лише на Росії, а й за кордоном, зокрема європейським компаніям. Про це свідчать дані, що містяться у міжнародних експортно-імпортних базах. За ними, серед покупців російського вугілля шахти Ростовської Олексія Азарова у 2021-2022 роках фігурують кілька компаній зі Словаччини, Польщі, Угорщини, Молдови. Найбільшим покупцем ростовського антрациту була словацька «Еконект» того ж Василя Данилєва. Ваша компанія «Еконект», в стінах якої ми з вами зустрічаємося, має свій бізнес. Словацька фірма Данилєва потім возила це російське вугілля на його ж українську ТЕЦ у Краматорську. 50% ми завозили для Краматорської станції і ще якихось споживачів, які так були в Україні. А Євросоюз купляв якусь частину цього вугілля? Дивіться, напряму ми не постачали в Європу, але європейські компанії закуповували. А потім було повномасштабне російське вторгнення і заборона ЄС на купівлю російського вугілля. Вугільне ембарго запрацювало 10 серпня 2022 року. П'ятий санкційний пакет повністю забороняв імпорт вугілля з Росії до ЄС. І торгівля шахти Ростовської із європейськими компаніями зійшла на нівець. У Василя Данилєва запевняють, що жодних поставок російського вугілля після 24 лютого вони не отримували. Ну, наскільки мені відомо, останній корабель випав з Ростова 19 лютого 2022 року. А зараз шахта «Еконект», вона куди продає вугілля? Шахта Ростовська. Не знаю, не спілкуємось з ними, не ведемо кореспонденцію ні письменно, ні по телефону, абсолютно ноль. Ми тільки хочемо якось офіційно відцепитись від того. А коли ви припинили спілкуватись з ними? 28-го. 0.02.22 року. А чи знаєте ви ставлення Олексія Азарова до війни в Україні, можливо, до цього 28 лютого? Чи ви говорили з ним про це? Він на ці теми не спілкувався, і я з ним на цю тему не розмовляв. Якщо чесно, мене це не інтересувало. Ось, а ставлення його, що декілька раз щось було прозвучено, що він десь там в якихось незаконних був списках в Європі, а потім судом рішення суду це скасовано. І наостанок обіцяла розповісти вам про вату. Так, не смійтесь. Олексій Азаров на Росії володіє, серед іншого, рязанським підприємством «Русвата». Ватні диски, ватні палички, производством вати, бінтов. А в січні 23-го дочірня фірма «Росвати» вирішила інвестувати у нове виробництво перев'язочних матеріалів. Цікаво, чого це зростала потреба у перев'язках. До речі, записана ця дочірня фірма на того самого вугільного інвестора Казантаєва і тестя Олексія Азарова. Обіцяють інвестувати 18 мільйонів баксів. Проєкт проходить під гаслом «Імпортозаміщення після виходу із РФ іноземних виробників». Значительная часть ждет, но когда бы Путин напал бы... Отже, Азаров-старший верзе дурню про нацисти захопили владу, розпалюючи ненависть до України.
А Азаров син у цей час робить бізнес з Європою, торгуючи російським вугіллям. Азаров старший радіє нападу Путіна і підтримує агресію РФ щодо України, а Азаров син тепер через дружину продовжує володіти нерухомістю у ЄС. І не варто думати, що це два дуже різні Азарови. Азаров син не засуджує щоденні вбивства росіянами українців і зберігає російське громадянство, і інвестує в Росії гроші, і платить податки. А ще Азаров син – партнер Євгенія Мураєва. Того Мураєва, якого, за даними Міністерства закордонних справ Великої Британії, у Росії бачили очільником окупаційного уряду України. Цей же Мураєв, до речі, працював помічником Азарова-старшого, коли той був нардепом в Україні. Так що кожен із цієї тусовки втікачів потенційно може бути учасником чи спонсором кривавого російського плану по захопленню влади в Україні. Тому хоча б ізолювати їх від заробітків у цивілізованому світі було б непогано.